Мальовнича природа, чисте повітря, позитивна енергетика Карпат – на Перечинщині є все, аби привабити туристів. У розпал сезону відвідувачів краю чимало. Так, лише у селищі Лумшори на Перечинщині зареєстровано 15 туроб'єктів. Там, що не перехожий – відпочивальник. Дуже гарно, все подобається. Гори, воздух, люди, все таке, різне. Дуже сподобалось Щан. Коли влазиш в чані і в холодну воду зразу. Дуже гарно. І я вважаю, що тут можна віддихнути, відпочити і нормально буде. І як кажуть, приїжджайте всі сюди. На умови проживання, сервіс та обслуговування не скаржаться. Шикарно. Отлично. Лучше, ніж на будь-якому морі. Якість, ціна відпочинку. Все влаштовує. Сподобалися фрукти, вдоволі їжевіки. Наїлися, все дуже добре. Тим більше, що дорогу роблять, це взагалі красота. Справді, діряві дороги – це проблема для розвитку туризму. Та наразі якраз триває капітальний ремонт 5-кілометрової ділянки автошляху Турія-Ремета-Лумшори. Це наш, кажуть, стратегічний напрямок, тому що в нашому районі одним із самих таких розвинутих інфраструктур по туристичній галузі – це Лумшори. Роками там не ремонтувалася дорога, туристи в останній час перестали їздити туди, тому що дорога не відповідала хоча б таким умовам, щоб можна проїхати. Очільник Перечинської райради каже, хоча бази всі заповнені майже на 100%, зелений туризм останні роки теж активно розвивається як альтернатива дорогому відпочинку. Та очікування від розвитку туризму в краї були дещо більшими. Від туристичної галузі, від туристичного збору за минулий рік до місцевого бюджету поступило всього 55 тисяч гривень. Це від основного від об'єкту, туристичного об'єкту Воєводино. А більше в районі, хоча в нас в районі дуже багато, можна сказати, є об'єктів туристичної галузі, але всі вони зареєстровані на приватних підприємців, які платять туристичний збір, не сплачують, а сплачують єдиний податок. Для порівняння, за перше півріччя цього року туристичний збір склав 23 тисячі 600 гривень. За ці кошти навряд чи можна щось у районі відремонтувати чи побудувати. Крім того, Михайло Ласкін підняв іще одну проблему. Адже поповнити районний бюджет міг би ще й подохідний податок, який стягується із зайнятих у сфері туризму. Але більшість працівників офіційно не оформлені. Не на камеру власники туроб'єктів мотивуються зростання мінімальної зарплати до 3200 гривень. Кажуть, це для них надмірне податкове навантаження. Якщо зробити аналіз, то виходить, що всі підприємці практично наймають одного або двох працівників. Хоча там, можна сказати, туристів дуже багато, і реально, щоб обслужити таку кількість туристів, не може сам підприємець із одним або з двома робочими. Це питання проблематичне, я думаю, не тільки на території нашого району, це питання всього Закарпаття. Воловеччина не менш привабливий для туристів район Закарпаття. У будь-яку пору тут відвідувачів чимало. Наразі всі готелі, бази відпочинку та зелені садиби повністю завантажені. Серед гостей як українці, так і іноземці різного віку та вподобань. Природа, воздух. Умови там, де ми живемо, то прекрасні. А дороги бажано краще. Нам сподобалось в готелі, тому що там є анімаційна програма і прогулянки піші для дітей в тому числі. І багато розваг на свіжому повітрі. Повітря гарне, чисте. Даєн? Люди, персонал дуже гостинний, все дуже гарно. Мені сподобалось. Останнім часом на Воловеччині активно розвивається військово-історичний туризм. Найбільший в Україні бункер лінії Арпада часів Другої світової війни зберігся у селі Верхня Грабівниця. Військовий об'єкт угорської королівської армії – це майже кілометр метрових бетонних стін тунелю, що пролягають на 30-50 метрах під землею, будівництво якого тривало, починаючи з жовтня 1939 до 1944 року. Період Другої світової війни Закарпаття було в складі угорської держави, тому такі вони об'єкти будували вздовж цілого Карпатського хребта. Оборонна система ціла була побудована по Карпатам майже на 750 кілометрів. Зараз унікальна історична пам'ятка – родзинка туристичної Воловеччини. Вразило, бо дуже стільки землі вирити на таку глибину. Ну, щоб люди бачили, наші діти бачили. Наші внуки бачили, бо це історія нашого краю. З цілею ознакомительної екскурсії по Карпатам. Ну, ми думали, що ми попадемо в Карпати, попали в Закарпаття і дуже довольні.
Показати є що, а от доїхати – проблематично. Дороги – одна з найбільших перешкод для розвитку туризму району. Туристів приїжджає в сезон дуже багато, ну, буквально тисячами туристи відвідують наші села, але знову ж їде красивий великий автобус, і він качається по тих ямах. І хто не приходить – дороги, дороги, дороги. І знову повертаємося до доріг. Якщо б зробили дороги, буде і туризм, і все. Зелений туризм хоч і повільно, але розвивається. Так, у селі Підполозя всього дві садиби приймають гостей, а одна – на стадії будівництва. Голова сільради підтримує будь-які починання місцевих. Їх рекламуємо, допомагаємо, не давимо податками ніякими. Податок на нерухоме майно мінімальний поставили, податок на туризм, туристичний збір, також, ну, все по мінімуму зробили. Жителі селища Жденіїво теж радо приймають гостей. Тут зелений туризм розвивається активніше. Всюди оголошення, здаються кімнати чи дерев'яні котеджі. Туристів тут багато. Тут у нас турбази, та туристів є багато. Літом турпоходи, форелі там ловлять по ставках. Ну, багато чого цікавого. Наші бази, думаю, заповнені повністю. Бачу так, що люди по села виходять, чужі люди, незнайомі, та далі туристи. І у нас природа, бачите, красива кругом і так далі. Так що в нас з цим проблем немає. Треба ще більше розвиватися. І місцеві жителі, і чиновники розуміють, у гірських районах краю за туризмом майбутнє. Це і робочі місця для тамтешніх, а отже і зарплата, і надходження до районного бюджету, і розвиток громади. Зазвичай підсумки та успішність туристичного сезону підводять наприкінці року.